Нові мешканці у Звірівському лісомисливському господарстві туди заселили фазанів. Птахів привезли для збагачення місцевої фауни. Поки що вони живуть у спеціально обладнаному вольєрі. Будемо дивитися, як вони будуть себе поводити, їхні повадки. І тоді будемо дивитися, чи будемо ми далі ними займатися, чи не будемо. Закупили птахів на Рівненщині, усього 200 голів. Лісники розповідають, у природі фазани мешкають у степових зонах. Однак до волинського клімату адаптуються добре і навіть дають потомство. Спочатку щось привезли туди, вони щось себе погано поводили. Я думаю, що це з тої причини, що вони ще не акліматизувалися тут. А на даний час зараз вони себе добре почувають, їдять майже весь корм, який даємо. Зразу як привезли, то давали їм певні премікси, певні вітаміни для підгодівлі. А на даний час вони себе дуже добре поводять. Самці фазани яскраві, самки сірого забарвлення. Природа продумала все до дрібниць, кажуть лісники. Яскравим оперенням приваблюють самок, а непримітне забарвлення курочок захищає їх від потенційних ворогів у той час, коли вони висиджують потомство. За умови повноцінного харчування птахи можуть витримати до 40 градусів морозу. Раціон у фазанів різноманітний. Кукуруза, овес, ячмінь, пшениця. Можна в крупному вигляді, можна також дрібно помолоти. Так само додаємо бурака, щоб поживні речовини були. Бурака, яблуко, їм без різниці. Уже влітку фазанів із вольєрів планують випустити на волю. За поведінкою птахів лісівники постійно спостерігатимуть, а вольєр заселять молодняком, якому ще потрібно адаптуватися до життя у природному середовищі.